Астрономія – наука загадок. Созір'я, астероїди, комети – все це неосяжне і космічне. Ідемо дізнаватись, чи знають лучани зоряну науку. Скажіть, будь ласка, єдиний природній. Будь ласка, планети Сонячної системи. Планети Сонячної системи. Назвіть, будь ласка. Вибачаюся, але я спішу. Багато, 9 планет. Ой, дайте спокій. Уран, Нептун, Плутон, Місяць. Зараз Венера, Меркурій, 9, я знаю, що точно, що 9. Земля, Марс, Венера, Сатурн, Меркурій. Мабуть, все, що пам'ятаю з цього. Його не пам'ятаю. Марс, Венера, Плутон, Сатурн, Юпітер, Земля. Венера, Меркурій, Земля, Сатурн, не пам'ятаю. Всі не пам'ятаю. Нептун, Меркурій, Марс, Сатурн, Земля, саме менша планета – Уран. Яке найбільше созір'я? Оріон, по-моєму. Гібралтар. Велика ведмедиця. Чесно сказати, я вже не пам'ятаю. Не знаю. Назвіть, будь ласка, найменшу планету Сонячної системи. Уран чи Нептун? Найменшу, мабуть, Меркурій. Венера. Я пам'ятаю, що вона крутиться саме ближче до Сонячної системи, але я не пам'ятаю, як вона називається, чесно сказати. По-моєму, Нептун. Який єдиний природний супутник планети Земля? Сонце. Ну, Місяць. Це Місяць. Місяць. Супер. Місяць. Чаруюча картина зоряного неба буде завжди залишатись для нас джерелом чистої насолоди. Це була рубрика ЗНО. Вмикайте нас вже наступного разу. Це «Ранок Лайф».